Відкрито продажі на концерт «Weather and the Dizzy». І це у Львові вперше за 15 років. Польський дестреш-гурт «Weather» – один із флагманів світової метал-сцени, який стояв біля витоків стилю дед-метал. Також з ними на сцені «Fest Republic» виступатимуть ще одні польські артисти «The Dizzy», які грають важкий індустріальний гру-метал. Концерт відбудеться 1 жовтня, початок 19:00.